І того ж дня із поверненням додому бранців привітала молодь Дніпра. На Новому мості розгорнули прапор України завдовжки у 100 метрів. Кажуть, така ідея виникла одразу, щойно дізналися радісну новину. Я не знала, як на це реагувати. У мене таке, і знаєте, і ніби і щастя, і одночасно таке якийсь тривожний стан, щоб вони доїхали вдома. От коли вони будуть вдома, коли їх обіймуть їхні рідні, ось тоді, напевно, їх дійсно звільнили. Сподіваємось, що вони побачать цю новину, їм стане трішечки краще. І вони будуть знати про те, що ми їх чекали. Ми дійсно чекали всі ці довгі місяці, всі ці довгі роки. Днем пізніше на акцію підтримки дніпряни зібралися в музеї АТО. Там із прапором військово-морських сил та зі світлинами інших бранців вкотре висловили свою підтримку полоненим. Проте попри радість події, додають, не слід забувати про тих, хто досі не повернувся. Нам до сих пор не безразлична ні судьба країни в цілому, ні судьба наших воєнних, і судьба наших пленних, і політичних, і воєнно-пленних. Да? Плюс для мене ця акція ще має особий смисл, тому що я сама з Криму, я з ведучої переїхала в 2014 році в зв'язку з событиями. Тому для мене знаково. Саме головне, що в цій акції, в тому, що ми хочемо, щоб знали люди, що не всі повернули заключені з плену. И мы хотим подчеркнуть то, что еще надо добиваться возвращения всех наших военнопленных.